Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Останні 10 років подружжя Олени та Василя Гульпаків шили тактичний одяг на власному підприємстві. Коли почалася велика війна, роздавали його задарма всім охочим, хто ставав на захист країни. Їхні рідні Миколаїв, де жили та працювали, росіяни почали нещадно обстрілювати, тож підприємці змушені були забрати устаткування та переїхати до Чернівців, де вони нині продовжують одягати українських захисників. Пані Олена згадує перший день Великої війни, коли район Миколаєва, де розташоване їхнє підприємство, обстріляли росіяни. В 5 утра ми проснулись в испуге, а в 6 утра мені вже дзвонять дівчинки, кажуть, у нас тут прильот, у нас вилетіли окна, Олена, що делать? Я кажу, що уходіть оттуда, що ще? Вот я вам говорю, мені шмурашки. Склади, каже пані Олена, були заповнені тактичним одягом. Спорядження для мисливців, рибалок та мандрівників. Їхній цех виготовляв упродовж 10 років. Потім їх склад теж потрощило після влучання, вона з чоловіком збирала товар і роздавала захисникам. Прийшлось виїжджати на продукцію, там, де склад, там, де от був перший прильот. Ми з утра виїжджаємо до обіду, збираємо товар по телефонним дзвонкам, все, збираємо, пакуємо в пакети. І після обіду приїжджаємо в центр, в город, там спокійніше було. І там видаємо вже людям. Магазин, у якому продавали одяг, довелося зачинити. Працювати було украй небезпечно. Та аби їх могли знайти, залишили там номер телефону. У нас з'явились якісь вже воєнні в Миколаєві. І все, і вони нас бачать в магазині. Магазин ми закрили, але оставили номер телефону. Від замовлень не було відбою. Уже за кілька днів увесь асортимент розібрали. К нам приходили воєнні, от я ж говорю, говорили, що на БТРах приїжджали. На БТРах приїжджали. Цілими батальйонами. Да, ну, було страшно, тому що приходять з оружієм, такі заходять ребята, всі тут переодіваються, міряють. Приходили ребята, як вони говорили, ми з Вінниці, з Житомира, з Києва. Ну, з Вінниці, ну, я так розумію. Ми в чому їхали, да, успіли. З Криму збіжали говорить, ребята. Треба просто переодіти, поліцейські. В общем, одевали всех. И вот эти, я же говорю, вот военные приходили, говорили там то, туда, туда. И я так думаю, что вот благодаря им вот это все была оборона, Николаев выстоял. Василь пропонував дружині їхати з міста у перші дні повномасштабної війни. Олена усе чекала. Сподівалася, скоро усе закінчиться. Та одного дня їхні діти ледь не потрапили під обстріли забороненими касетними бомбами. Вони встигли сховатися у під'їзді. Внаслідок тієї ворожої атаки у Миколаєві загинуло 11 людей. Я вот сейчас это вспоминаю, меня трусит. Ну, жутко было. И 19 апреля мы уехали. Все, пережили эту последнюю ночь, там тоже были прилеты. Тогда я спала вообще в коридоре, потому что я боялась. Через кілька днів подружжя разом зі своїм шватським устаткуванням рушило на батьківщину Василя. Він родом із Буковини. Я вообще не представляла, как можно это все собрать. У меня в голове не укладывалось. У нас там здесь одно большое помещение. У нас там было несколько комнат. Этаж первый, этаж второй. Мне сын говорил, мама, я соберу. Я говорю, как? Швейне обладнання вмістилося у дві вантажівки, які для релокації підприємств надала держава. З приміщенням у Чернівцях допомогла міська рада. Разом із підприємцями переїхало 5 швачок і майже одразу взялися до роботи. У травні вже відшили перші зразки військової форми. Різниця тільки в цвітах одежди, в цвітах ткані. Тому що всі моделі ми лично самі розробили. Ну, це тактична рубашка UBOX, вона одягається під плітоноску, під бронежилет. Нині цех подружжя працює здебільшого для українського війська, але уже є замовники і за кордоном. До війни у нас і за кордон брали. Сербія у нас покупала оптом, там магазин в Сербії був, в Ізраїль поступали. Взагалі мінімальними заказами люди могли у нас брати везде. І во Францію. Во Францію, в Казахстан. От зараз, кстати, ми вже во время війни в Казахстан відправляли. І куди-то ще в Узбекистан. Бізнес Олени та Василя поки працюватиме у Чернівцях. Та подружжя мріють зробити філію і у рідному Миколаєві. Щоправда, кажуть, згодом, коли російські терористи припинять запускати по місту дрони та балістичні ракети. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.